Ну, ти без кожи, коли ти народилась такою ж була. А коли сміється, в неї такі ямочки. У тамборі пологового будинку тісно. Друзі та рідні загиблого бійця Дмитра Буйвола та його дружини Наталі зустрічають її разом із немовлям. Дехто з друзів чекає на сходах. Донечці? Та всього найкращого, ну здоров'я обов'язково, це найважливіше. А тут скоріше треба мамі бажати. Я зараз буду плакати. Я не можу. Дуже переживаємо за неї. Дуже всячески пытаемся їй помочь, чим можемо самі. Тут трошки для малечі всяких речачок. Все, що саме необхідне. Білий конверт із новонародженою Марійкою приймає дядько дівчинки Сергій. Радість. Родилась ще одна красавиця. Дитина, що народилася, довгоочікувана, говорить Наталя. Планували її, ділиться, кілька років. Довго планували цю дитину. Не вдавалося. Тобто це омріяна дитина. І це велике щастя, що мрія нарешті збулася. Щоправда, наш татко трошки не вгадав. Він був впевнений, що у нас буде син. Але я думаю, він би радів не менше. То, напевно, більше мене б і радів дитині. Вона посміхається, ну, рефлекторно часто. І коли вона посміхається, в неї точно такі ж самі ямочки на щічках, як у Діми. Дівчинка народилася 7 лютого. Ще тиждень мама і донька провели у пологовому. За цей час до неї приїхали побратими Дмитра з 87-го батальйону 106-ї окремої бригади ТРО провідати та передати подарунки. Побратими, пам'ятаємо Діму. Хай благословить спинку вашу. Будемо пам'ятати надалі, будемо допомагати вам. Ім'я дівчинці Дмитро та Наталка обирали у переписці ще рік тому, у лютому 2023-го, згадує жінка. Я говорю, які мені подобаються жіночі імена, і він говорить, що Буйвол Марія Дмитрівна, ну що, звучить шикарно. Це одна з перших світлин Марійки, Наталя згадує. Старша донька і ще не народжене немовля врятували її, коли жінка отримала звістку про загибель свого чоловіка. Їхав дах. Але зібралися, Діма, коли йшов, він добровольцем йшов на фронт, і ми серйозно, без емоцій розмовляли, він розказував свої аргументи і говорив, що заради дітей. Я казала також, я кажу, я значить з тобою піду. А він каже, ні, у тебе задача інша, у тебе задача виховати справжніх гідних українців. І коли побачила Марійку після пологів, то ну, я вже не сподівалася, що можна відчути себе щасливою. Можна. Життя продовжується. 29 липня засновник фестивалю вуличного мистецтва, також відомий у Сумах як жива скульптура Дмитро Буйвол, поїхав до Куп'янська. 11 серпня, прикриваючи разом із побратимом відхід свого підрозділу, загинув під час артобстрілу. Підрозділ успішно відійшов на нову позицію. У вересні 2023 року Дмитру присвоїли звання «Почесний громадянин міста Суми» посмертно. Діана Крахматова, Сергій Коваль. Суспільне новини. Суми.